зараз я запрошую до слова народного депутата Юрія Дерев'янка разом з киянами, мешканцями Караваєвих дач. Прошу. Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні журналісти. Юрій Дерев'янко, Рух нових сил. Сьогодні ми перед вами разом з киянами, мешканцями Караваєвих дач. Це садибна забудова, де наші кияни мешкають. І темою нашого брифінгу є незаконна забудова високоповерхівками, власне, приватного сектору. Мешканці, які знаходяться зараз біля мене, вчора, і не тільки вчора, а вже півроку, більше як півроку, борються з незаконною забудовою деяких таких спритників. Зокрема, цю незаконну забудову здійснює так званий обслуговуючий кооператив «Інстрой Девелопмент», який вирішив на приватній ділянці побудувати високоповерхівку, де справа, зліва, з усіх боків мешкають люди у приватних будинках, і всупереч закону, порушуючи закон, порушуючи всі можливі будівельні норми, намагається спорудити гігантський будинок на 10 сотках. Це після того, коли є порушена кримінальна справа. Це після того, коли за статтею 190 «Шахрайство, вчинені в особливо великих розмірах або організованою групою», порушена кримінальна справа, є ухвала суду про заборону здійснення будівництва, використання цієї земельної ділянки і використання будь-яких підготовчих робіт. Ці власники ігнорують вимоги громадян, вимоги мешканців і продовжують це будівництво. Це навіть супереч того, що є арешт, який накладений повністю на все це майно. І неодноразово мешканці зупиняли продовження це будівництво впродовж більше як півроку, але деякі спритники абсолютно це все ігнорують, порушуючи кримінальний кодекс, порушуючи рішення суду, тому що у них є дах. І цей дах знаходиться в Київському управлінні СБУ, в Київській міській прокуратурі, в тому числі і в Київській міській державній адміністрації, Національній поліції міста Києва, тому що їм наплювати абсолютно і на закон, і на громадян, права яких вони порушують. Тому сьогодні ми тут і вимагаємо зупинити це свавілля. Ми вимагаємо від мера міста Києва Кличка втрутитись в цю ситуацію. Не просто приходити з комісіями від міської ради і імітувати бурхливу діяльність, і в результаті не проводити жодних дій, пов'язаних з аналізом і з вивченням цієї ситуації, а прийти з комісією і зафіксувати це все неподобство. А також ми вимагаємо від прокуратури міста Києва і Служби безпеки України припинити дахувати негідників, припинити дахувати тих, хто сьогодні намагається всупереч чинного законодавства через хабарі купити чиновників для того, щоб вони закривали очі на це все свавілля, яке відбувається. Разом зі мною тут знаходяться мешканці Караваєвих дач, а також наші представники Руху нових сил Солом'янського району Анатолій Степаненко, Євгеній Фузік. Я прошу кілька слів, щоб вони розказали те, що власне там на цій забудові, а це вулиця Ярослава Гална, 32А, відбувається. Прошу. Раз. Місяць тому до мене звернулись мешканці Караваєвих дач, як до координатора району Солом'янського, як до координатора представника партії Руху нових сил з питанням, щоб посприяти вирішенню незаконного будівництва за Ярослава Галана 32А. Ми потребуємо, щоб закон працював. Мене звуть Олена Лаврова, я голова ініціативної групи мешканців Караваєвих дач, які створили цю групу для того, щоб припинити це будівництво. На жаль, скільки ми не звертались до всіх наших органів, маємо тільки відписки. Ми звертались і до мера міста Києва, ми записались на особистий прийом, але, на жаль, так і не потрапили. Зверталися до прокуратури міста Києва, звертались до слідчого управління Києва і Солом'янського району, писали листи. Але, на жаль, ось вже починаючи з лютого 2017 року, маємо тільки відписки. Маємо 20 папок листів, відписок і більше нічого. Нам розказують, що це неможливо.
неможливо зупинити. Хоча і накладений арешт, але викликаємо поліцію, поліція навіть вже не хоче приїжджати. Кажуть, що ми нічого не можемо зупинити. Тому ми звертаємось до всіх органів, щоб вони звернули увагу на це свавілля, що ми хочемо жити в країні, де всі закони, вони мають виконуватись не тільки простими мешканцями, людьми, громадянами України, а всіми, починаючи від простого мешканця до Верховної Ради. Я Красногорська Ірина Володимирівна, мешканка мікрорайону Каравай-Видачі у Солом'янському районі. Вже півтора року ми боремося з цим неподобством, хамством, свавіллям, з цією забудовою, яка залізла до сусідів у двір, яка не дає людям під'їхати, балкони якої нависають над провулком, люди ходять по цьому провулку, їм на голову падають кирпичі, бетон, труби. Ви знаєте, вже майже півтора року ми сражаємося своїми силами, як ми можемо. Ми вже обійшли всі інстанції, які тільки можна. Київська державна адміністрація, вона не хоче припиняти це будівництво. Ми багато разів зверталися до департаменту з питань будівельно-архітектурного контролю, пан Володимир Володимирович Кузьменко. Він закриває очі навмисне на це будівництво через те, що вони чекають, коли вже цей будинок, ця споруда, ця потвора добудується до кінця. А тоді ви нам скажуть, шановні кияни, ми не можемо його зносити, у міста немає грошей. Та ви зносите грошима забудовника, коштом забудовника та грошима тих, хто оце свавілля все підтримує. Він нам каже, цей пан Кузьменко, розумієте, солом'янська поліція, вона неналежним чином виконує свої обов'язки. А ми не можемо попасти на цю територію, бо вони закриті і це приватна територія. Незважаючи на те, що є ухвала суду, ухвала Солом'янського суду, де суд ухвалив іменем України накласти арешт на земельну ділянку, кадастровий номер такий-то, це все є в документах, яка на праві власності належить громадяну України, особа сказана, та усі об'єкти нерухомого майна, в тому числі на будівлі, підсобні, підвальні, складські приміщення, виробничі промислові приміщення, які використовуються для процесу будівництва або підготовчих робіт, та знаходяться на вказаних земельних ділянках із забороною розпоряджатися та використовувати майно. І незважаючи на це, а це в нас було перше кримінальне провадження від 12.07.16 року, ухвала суду від 23.08.17 року. І на протязі всього цього часу вони будують, як навіженні, і вдень, і вночі, підключені до київських електромереж незаконно. Проєкту в них немає, і будинок без проєкту, і паспорта немає. Вони добре знають, що вони шахраї, і продовжують будувати. Ми звертаємося до Київської державної адміністрації, до поліції, до пана Авакова. Ну, припиніть, будь ласка, оце свавілля і це неподобство. У мене все. Доброго дня всім. Олександр Мельник, активіст, член партії Руху нових сил. Я хотів би сказати про страшну безгосподарність, яка є в Солом'янському районі, зокрема на Каравайових дачах. Якщо дивитися глобально, то, мабуть, не буде новинкою ні для кого те, що дороги в нас в Україні в страшному стані. Але ситуація на Каравайових дачах, вона страшна ще чому? Тому що дороги, ті, які існують на сьогоднішній момент, вони були створені в 86-му році по програмі обезпилення після Чорнобильської аварії. І до сьогоднішнього дня жодний ремонт не робився. Якщо щось десь і проводилось, то це точкові ямкові ремонти, які не вирішували проблему, а прикривали її на певний час, тому що товщина асфальтного покриття, того, яке робилося, це там 3-5 сантиметрів,
буквально на слідуючий рік воно уходило разом із снігом. Буквально того року, в кінці 17-го року, так, значить, мешканці Караваїв дач побачили, що вулиця Чернівецька та вулиця Кар'єрна планується капітальний ремонт. При цьому розриття по обидві сторони дороги було і таким чином це все відбувалося, що мешканці зацікавилися, чому розриття дороги взагалі проводиться. Вияснилося, що планується установка бордюрного каменю і ширина дороги має бути 4 метри на хвилиночку. Два автомобіля на цій дорозі роз'їхатися не можуть. Тому постає питання, навіщо така дорога кому потрібна? Я не хочу вже вникати в те питання, що та організація, яка безпосередньо виграла, чи не виграла тендер, а приступила до виконання даних робіт, вона була створена рік тому, в організації немає ні техніки, ні штату, ні досвіду навіть вести ці роботи. Мешканці безпосередньо зверталися до «Київавтодор», безпосередньо приїжджали на зустріч з головою «Київавтодору», на що пообіцяли розібратися в цій ситуації. До сьогоднішнього моменту ніхто в цій ситуації не розібрався, мешканці не знають, як буде ситуація виглядати в дальнішому, чи це 4 метри ця дорога має бути, чи ширина має бути абсолютно інша. Чому я знову ж акцентую на цьому увагу? Тому що Караваєві дачі – це насамперед територія садибних забудов, і згідно державних будівельних норм ширина дороги має бути не менше, ніж 5,5 метрів. Крім того, хочеться сказати ще, що прилеглі території, вони знаходяться в захаращеному стані. Є благоустрій, є КПУЗН Солом'янського району, проте вони не мають ніякого відношення до цього. Вони вважають, що мешканці самі мають займатися тим, що доглядати за власними прилеглими територіями. Але тут маленький момент. Якщо я, наприклад, вважаю, я знаю, що якщо я кущ сажаю, то він має бути висотою 50 сантиметрів, якщо він знаходиться далі, ніж 1 метр від тина. А інші люди, наприклад, того не знають, хто має їм про це розказати. На мою думку, цим має займатися КПУЗН Солом'янського району. Проте він не займається цього. Він не роз'яснює людям, як треба себе вести і як потрібно садити дерева. Що стосується, наприклад, дерев загалом. Дерева садилися, ви пам'ятаєте, був клич такий в 90-ті роки, озеленення міста Києва. Садилися дерева будь-де, як де, чи то під проводами, і вони в проводах потім роблять шкоду, чи то вони садяться таким чином, що автомобіль просто не може проїхати біля цієї дороги. Ну, ви знаєте, ситуація дуже неприємна. У мене таке враження складається, що влади в районі немає. Я хотів би вам сказати так, що якби рух нових сил прийшов до влади, ми з Солом'янського району зробили б розочку. Дякую вам. Я хочу на завершення сказати безпосередньо інформацію для пана Авакова, де його поліцейський міста Києва чи керівник поліції міста Києва дахує цих забудовників. Це кооператив обслуговуючий «Інстрой Девелопмент». Також хочу сказати інформацію безпосередньо для голови СБУ, де їхня міська служба безпеки СБУ дахує цих забудівників. І також хочу звернутися персонально до пана генерального прокурора Луценко, де прокуратура міста Києва також дахує цих забудівників. Будівництво здійснюється незаконне на вулиці Ярослава Галана, 32А. Будь ласка, візьміть собі це на замітку, шановні панове керівники, і припиніть, будь ласка, це дахування незаконних дій. Всупереч тому, що скасована декларація на будівництво, всупереч тому, що існують судові заборони на проведення будь-яких будівельних дій, і всупереч тому, що саме такі дії під прикриттям прокуратури, Служби безпеки України, в тому числі і Національної поліції, збурюють киян на всі ті акції протесту, які здійснюються стосовно
зупинення цієї забудови. Тому, будь ласка, включіться негайно в цей процес. Всі депутатські звернення будуть спрямовані вам особисто. І ми сподіваємося на вашу реакцію. Дякую вам за увагу.